В Миколаєві евакуюють яхти, виводять їх з міст стоянки через обстріли. Процес узгоджується з військовими, тому що вихід на воду зараз заборонений. Пірс одного з миколаївських яхт-клубів – «Спарта» – яхта, яка брала участь у всіх регатах останніх років. Зараз стоїть без щогли. Судно сюди перетягнули з іншого місця. Капітан Даніло оглядає елементи кріплення, шкоти та фали. Ну, ми з більш обстрілюваємого району вирішили евакуювати яхту в більш безпечне місце. Тут прильотів було поменше, майже весь флот. Покрошив, ну там, ну, в дырочку весь. Решил, що лучше евакуюватися. Капітан іншого судна, яке одночасно тягнуло кілька бортів, Олександр Воронцов, каже, його катер раніше працював як судно для прогулянок. На ньому виходили містяни, гості міста з екскурсоводами. Зараз призначення змінилось. Зав'язавши на вісімку, Олександр показує, як кидав трос для буксирування. Прив'язуємо буксировочний конец и швартовочный мы кидаем на судно. За один захід можна взяти на буксир до 10 яхт. На даний момент топливо, конечно, да, расход больше, но мы не считаем топливо. Самое главное – безопасность экипажа и безопасность лодок, которые мы буксируем. Без щогли, з щоглами, дерев'яні, на воді, а пластикові навпаки дістають на суходіл. Робота яхтсменів триває попри обстріли. Осередком яхтсменів було таке заснована така, ну, пропозиція була для того, щоб ті матеріальна частина яхти, які збереглися в доброму стані, щоб надати їм допомогу евакуювати у більш небезпечні місця, щоб їх зберегти і не підвергати їх опасності. Все в узгодженні із тими, хто береже акваторії від ворога. На даному етапі всі переміщення по воді у нас запрещені. При острій необхідності ви можете підійти до коменданту і попросити розрішення на окремий перехід. Але потрібно чітко сформулювати, зачем він потрібен. Точка, с какой точки, в какое время, сколько будет судов, и обозначить себя так же само какими-то цветами определенными, чтобы с берега можем его наблюдать. Моряки один одного не полишають, ані під час штурмів, ані у скрутний час, говорить Олександр Воронцов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.